Дипломом за кращу операторську роботу та режисуру була відзначена команда Миколаївської обласної телерадіокомпанії на 13-му відкритому фестивалі дитячих та молодіжних ЗМІ України на Донбасі. Тисни на рекорд. Захід відбувся в місті Святогірську з 17 по 20 вересня. Фестиваль зібрав юнкорів з різних куточків України, але найбільше було представників з Донецької області. Змагалися юні журналісти в 4 номінаціях – фото, радіо, телебачення, а також друковані ЗМІ. С такими ребятами есть будущее не только журналистики, есть будущее вот нашей страны, потому что, еще раз скажу, они не безразличны, как живет страна, как живут люди в их городе, как живут дети в их школе. Наша основная задача была все-таки провести фестиваль, возродить его и дать такой сигнал нашим друзьям, коллегам из других регионов, которые не смогли, побоялись, честно говоря, приехать, потому что сюда можно проезжать, что фестиваль возродился, он жив, и движение детских и молодежных СМИ у нас и в Донецкой области, и в Украине в целом будет дальше активно развиваться, так как и раньше. Фестиваль існує в Донецькій області з 2002 року. Через активні бойові дії на території регіону в минулому році вперше за свою історію захід не відбувся. Ми хочемо показати і для себе, в першу чергу, і для всіх, що тут триває життя, попри все. Тут живуть люди, тут діти ходять в школу, діти ходять в дитячий садок, тут студентство є, тут просто є жителі України, громадяни України. Окрім домашнього завдання, юнкори просто під час фестивалю протягом доби мали створити цікаву і якісну роботу – найвищий клас. Бліц-конкурсі показала команда телекомпанії «Орбіта» місто Красноармійськ. Хтось монтував, хтось знімав, хтось придумав ідею, хтось налажив текст. Ну і благодаря цьому, мабуть, не знаю, наш подарок за наші усилля, за те, що ми дійсно добре потрудилися, що ми не спали там, наші безсонні ночі. Головні нагороди фестивалю знайшли своїх переможців. Проте все ж таки основна мета заходу – не визначення кращих, але обмін думками, досвідом, здобуття нових знань і підготовка нової гідної зміни талановитих журналістів.